Щоб супергерої поверталися додому. У середмісті Дніпра 6-річна дніпрянка Соломія грала на блокфлейті. У такий спосіб збирала на бронежилети для українських захисників. Біля волонтерки стояла коробка для пожертв та плакати з зображенням військового. Його вони з мамою малювали разом. За кілька годин Соломія награла майже 5 тисяч гривень, а пізніше ще 10 тисяч на банківську картку батьків перерахували небайдужі. З маленькою добродійкою зустрілася наша Анастасія Вільхова. Вуличний концерт Соломійки відбувся на Великдень. Тоді, огорнута в синьо-жовтий стяг, Соломія просто неба заграла на блокфлейті. Такий виступ для дівчинки вперше. Не було страшно, але крапиночко зовсім. Я замовила блокфлейту, щоб врятувати життя супергероїв і щоб вони повернулися додому живими з перемогою. На блокфлейті юна музикантка грає півроку. За цей час вивчила з десяток мелодій. Серед них і простенькі мотиви, і класичні твори. Мені подобаються ті, які я вчила: «Подоляночку», «Зайченятку», «Лисичка», «Топ-топ». Всі найважчі і найлегші. У великодньому репертуарі – «Подоляночка» та «Гімн України». Мама дівчинки, Ксенія, ділиться. Важливо, щоб Соломія з дитинства розуміла, наскільки важливо допомагати та бути корисною. Особливо, коли в рідній країні війна. Насправді це ще як один із елементів виховання дитини, щоб вона також думала, розуміла, що війна – це не десь там далеко, а що війна тут і що вона може повпливати на це, вона може бути частиною нашої перемоги. За 4 години виступу «Просто неба» вдалося зібрати 4 800 гривень. Потім мати дівчинки виклала пост на сторінці Facebook і так назбирала ще майже 10 тисяч. Цього вистачило на один бронежилет. Його придбали за сприяння Січеславської просвіти. Волонтери Січеславської просвіти знайшли місцевих підприємців, які спроможні виготовити бронепластини. Це невеличкі підприємства, які до війни займалися металообробкою. Вони закуповують стальний лист, проводять його загартування, всі інші необхідні речі для комплектування бронежилету. Туди входять як плітоноска, шиється вона на місцевих підприємствах Дніпра. Соломійці бронік сподобався. Класний! Ого, вони справді залізли. Ауч, аж руки собі, а там його. Та бронежилет не єдине, що поїде до захисника від маленької музикантки. Це ми сфотографували в той момент, коли вона грала на флейті. І ми хочемо за світлиною написати слова подяки і підтримки захисникам. І, можливо, це дійсно буде їх гріти, щоб вони розуміли, що вони що тут їх чекають, що тут їм вдячні, і що майбутнє покоління шанує своїх захисників. Побажання дівчинка писала старанно, виводячи літери. Лист вийшов аж на аркуш. Хай цей бронік захистить тебе. Повертайся з перемогою. Дуже тобі дякую. З любов'ю, Соломія. За пару днів новий бронежилет вже поїде до свого супергероя. Бронік на передову в Донецькому напрямку привезуть волонтери просвіти. Десь протягом тижня відправимося і передамо в руки, і щоб Соломійка побачила, що він дійсно дістався до людини, яка захисник, який цей бронежилет, можливо, врятує життя. Новий вуличний концерт Соломійка планує влаштувати вже цього четверга, 27 квітня, а поки вивчає новий репертуар. Усі кошти на закупівлю бронежилетів для українських воїнів. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».